Про головне – події в Харкові та області 31 липня. До трагедії призвів масований російський удар КАБами по селищу Великий Бурлук і його околицях на Харківщині. Внаслідок прямого прильоту в приватний будинок загинула 37-річна диспетчерка газмереж Інна Замєсова. Її 10-річний син отримав важкі опіки, хлопчик у лікарні. За даними ХОВА, його стан середній. У ДСНС Харківщини повідомили, батько цієї родини – рятувальник. Він приїхав гасити пожежу після обстрілу і опинився на згарищі власного дому. Ще одне життя забрали російські міни на Харківщині. Тіло 61-річного чоловіка виявили в Авдіївці посеред поля в селі Мала Комишуваха на Ізюмщині. За версією Харківської обласної прокуратури, чоловік підірвався на вибухонебезпечному предметі і з пораненими ногами доповз до Авдіївки, але врятуватися не зміг. Помер від крововтрати. Близько 40 підпалів автівок військових сталося в Харкові, повідомив ветеран нацмарафону начальник ХОВА Олег Синьгубов. За його словами, всіх паліїв ідентифікували. Це неповнолітні від 12 до 18 років. Дітей вербують через телеграм-канали, пропонуючи винагороду за злочин від 20 до 40 тисяч гривень. У результаті ж підлітки отримують не гроші, а строки у в'язниці. Синьгубов закликав батьків пильнувати за тим, з ким переписуються діти в соцмережах. На Харківщині відсторонили від обов'язків співробітника ТЦК. 42-річного посадовця підозрюють у вимаганні та отриманні хабаря від керівництва відомого ресторану. За версією слідства, на початку червня цей гурман від мобілізації запропонував керівництву закладу відкупитися від себе, заплативши 1500 доларів та надавши 20% знижку на всі послуги. А за це обіцяв нікого не забирати в армію ні зі співробітників, ні з відвідувачів. Принаймні, тимчасово. Подробиці справи вчора повідомили в спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Східного регіону. А вже сьогодні в Харківському РТЦК СП запевнили, що співробітника відсторонили, а корупцію засуджують. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом!